За апошній місяць чоловік 6 відмовилося зі мною розмовляти. Просто за того, що це справа, про її пишуть, хоча я співпрацьовую з державним виданням, з газети «Культура». Але люди просто кажуть, що пробачте, ми не будемо з вами розмовляти. Бо ми про вас відаємо, в інтернеті пишуть, що ви там співпрацьовник Радіо Раса. Вони думають, що от він, оказується, там іноземний шпіон. Жінка моя, нам пора з'їжджати. Я кажу, куди нам з'їжджати? Городні люди, з яких я добре ведаю. Городні є вулиці, які мені грають. Городні є доми, які мені подобаються. Я вже майже 20 років. Мені подобається розмовляти з людьми. Люди, це моє.